Додаток «Моя поліція» після року припинення відновив свою роботу у Дніпропетровській області. Нагадаємо, тоді Нацполіція зупинила співпрацю з додатком через недосконале законодавство. Мобільний додаток дозволяє викликати захисників порядку одним натисканням кнопки. Червона кнопка «СОС» для виклику екстреної допомоги, жовта для менш небезпечних випадків, коли потрібно повідомити про правопорушення, як хабарництво, погрози тощо, і є час залишити коментар. Додатково телефонувати у поліцію не потрібно. Також за допомогою додатку можна знайти найближчі відділення поліції та медичні заклади, оцінити роботу поліцейського за номером жетону, допомогти у пошуку свідків чи людей, що загубилися, та багато чого іншого. Нагадаємо, мобільний додаток MyPol розробили та вперше запустили саме у Дніпрі. Наразі програма працює в межах Чернівецької, Івано-Франківської, Миколаївської, Волинської, Житомирської, Полтавської, Львівської та Дніпропетровської областях. Додаток доступний для користувачів iOS та Android-пристроїв.